пожалуйста, линия 102, заминирование здания. Собрали реальну більшість для того, щоб... Ми зібрали реальну більшість для того, щоб зробити кадрові зміни. Мене Соколова відпустити у зв'язку з сімейними обставинами. Але одразу ж виникають якісь неправдиві замінування. Безумовно, політично заангажовані. Я впевнений, в цьому зацікавлений той, хто не хоче небажаних для себе рішень. Бачите, депутати налаштовані працювати, а вона нервує, хвилюється. Більшість нарешті втрачена, як і в Петра Порошенка, так і у Вікторії Москаленко. Звинувачувати я не можу, але переконаний, що це мінування політичного характеру. До будівлі облради прибули представники екстрених служб. Територію обстежили кінолог з собакою. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Об 11 люди почали повертатись до сесійної зали. Депутати за відсутності голови облради Вікторії Москаленко відкрили 30-ту позачергову сесію у складі 34 депутатів. Системи для голосування та мікрофони були вимкнені. Трибуни виступили депутати Тетяна Демченко та Максим Невінчений з закликом відсторонити Вікторію Москаленко від виконання службових обов'язків. В її підтримку виступили члени громадського об'єднання добровольців та волонтери. Шановні присутні, шановна громадськість, зараз проходить сесія. Беріть акцію. Розмова продовжилась з головою облдержадміністрації Олександром Стадніком вже біля сесійної зали. Вас почув, що ви зібрали голоси проти Москаленко. Це реально? Ще раз, услышьте мене, пожалуйста. Ви ж бачите, ви хочете почути. Депутати самі зібрали. Ви там половину повиганять на тих депутатів. 70%. 73%. Волонтерка Ольга Зінченко говорить, конкретики від голови обласної адміністрації Олександра Стадніка не почула. Він дипломатично дуже гарно відходив від цього питання. Ми його запитали, як і Барна, ми його запитали, ти свій? Він сказав, да, я свій. От і все. Свої люди, які не зраджують Україну, вони свої до кінця, а не такі, як вони перефарбовуються одразу ж. Щойно тільки запитали і одразу він перефарбувався. Так не повинно робитися, ви розумієте? Ми всі люди, ми українці, ми всі люди, які повинні чекати того, щоб була перемога, і всі ходимо, робимо все для цього. Ми сьогодні прийшли у підтримку Москаленко Вікторії Вікторовни, людини, яка дійсно робить щось для міста. В сесійному засіданні оголосили перерву. Вікторія Москаленко видала розпорядження про перенесення дати проведення сесії на 3 грудня. Заступник голови Андрій Кротов каже, 30-та позачергова сесія повноважна. Є депутатський корпус, котрий буде й надалі продовжувати роботу. Чекали, поки депутати зберуться після перерви до 14:30. Андрій Кротов оголосив перерву на невизначений час. Нагадаємо, в порядку денному було 24 питання, зокрема кадрові, перерозподіл бюджету на 2019 рік, субвенції місцевим бюджетам та звіт директорки департаменту соцзахисту Миколаївської ОДА Оксани Ільчієвої щодо виконання програми «Турбота». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.